Пан Егілс Левіц. Пане президенте, слово вам. Thank you. First of all, let me congratulate the people of Ukraine and you, President Zelensky, personally, with the 30th anniversary of the independence of Ukraine and незалежності України і сьогоднішнім днем національного флага. 7 років минуло вже з часу анексії Криму, але це брутальне порушення міжнародного права досі лишається на порядку денному міжнародного. Час досить тривалий минув, але порушення міжнародного права через анексію і окупацію частини іноземної території – це ж є політикою 19-го сторіччя. Це не політика 21-го сторіччя. Саме тому я вважаю, що така політика не має сприйматися міжнародною спільнотою. Повага до кордонів, до територіальної цілісності держави складає основу миру, якого Європа забезпечила і досягла між своїми країнами. І ця повага до територіальної цілісності також визначена у Хартії ООН. Очевидно, що весь світ ґрунтується і весь мир у світі ґрунтується на повазі до неподільності території країн-членів ООН, зокрема. Латвія теж має досвід незаконної окупації, анексії, разом із братніми країнами Литвою, Естонією. Міжнародна спільнота ніколи не визнавала незаконної окупації країн Балтії. І після 50 років стався прецедент у міжнародному праві із набуттям незалежності країн Балтії, коли їхня незалежність була відновлена. І, власне, зараз вже ми 30 років є членами ЄС, членами НАТО і маємо міжнародно визнані кордони і уряди. Оцей унікальний прецедент у міжнародному праві вже є частиною цього міжнародного права, і ми певні, що деякі такі випадки, такі як українські, декілька інших, вони є абсолютно нахабним порушенням цього міжнародного права. І вони можуть зрештою призвести до ситуації, коли треба буде відновити дію цього закону і права. Я певен, що раніше або пізніше Крим повернеться у склад України. Кримська платформа – це група країн, інших міжнародних учасників, таких як ЄС, представників якого ми маємо тут серед нас сьогодні. Вони будуть сприяти утриманню питання Криму у порядку денному міжнародному, щоб це не було забуто, щоб це постійно звучало і зберігало актуальність. Говорячи з боку латвійського досвіду, хочу сказати, було б добре ще в часи окупації Балтійських держав мати подібну платформу, яка б постійно нагадувала про цю проблему. А зараз ця ініціатива пана президента Зеленського, України, яка дійсно забезпечує єднання усіх країн, які обстоюють верховенство міжнародного права і готові тримати це питання угорі пріоритетів міжнародного порядку денного. Дійсно, це стане можливістю відновлення верховенства міжнародного права у міжнародних стосунках. Латвія підтримує це, вона була серед перших країн, які заявили про участь у цій платформі. І зараз у нашому парламенті було створено групу,
у складі парламентарів, які підтримують Кримську платформу. І ми пропонуємо іншим парламентам подумати про доцільність створення таких самих груп. Ми також гадаємо, було б доцільно подумати про створення груп з підтримки Кримської платформи у міжпарламентських міжнародних асоціаціях. Це сприяло б досягненню цілей платформи, це сприяло б підтриманню релевантності питання Криму у міжнародному порядку денному. Через нашу історію ми абсолютно обстоюємо міжнародного права, це є запорукою і наріжним каменем нашої політики. І саме тому, хочу переконати вас, ми завжди підтримуватимемо Україну з її територіальною цілісністю. І ми хочемо запевнити вас, що раніше або пізніше, але Крим повернеться в Україну. Дякую вас за увагу.